Після того, як ми почали займатися в центрі з дітками, тобто ми побачили, що є активна така проблематика соціалізації саме дітей. Одна частина – це є фізично-психологічна реабілітація, інша частина – це саме соціалізація суспільства, інтеграція, щоб як дітки, так і суспільство привикало один до одного. І ми почали більше створювати якоїсь гурткової роботи, майстер-класів, вивозити дітей в зоопарки, інші активності, які є в місті. І, в принципі, побачили необхідність саме спеціалізованого автомобіля саме для дітей, тому що звичайне соціальне таксі, воно завантажено також і дорослими людьми, які потребують своїх процедур, у них своя специфіка, попередній досвід автомобілів, які закуплялися на звичайне соціальне таксі, це орієнтовано десь 17-17,5 плюс витрати на оформлення самого автомобіля. Тому що це автомобілі, які до нас ми їх доставляємо з Європи, тобто вони є заводського типу, на заводі вони спеціалізовано були обладнані саме під перевезення людей або дітей з обмеженими можливостями, а не є переробленими в нас там на місці в Україні.